Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Наша Україна ось уже 75-й тиждень переживає повномасштабне військове вторгнення російського окупанта на нашу мирну землю. Страждають мирні міста і села по цілій нашій Україні від обстрілів, ракетних ударів, ударів дронів різного типу. Гине мирне населення. По всій лінії фронту йдуть важкі бої. Але сама переживаючи війну, Україна прагне нагодувати голодних у світі. Україна справді і сьогодні, навіть під час війни, є не тільки житницею Європи, але своїм хлібом годує багато різних країн в різних частинах світу. Але Росія цьому перешкоджає. 17 липня Російська Федерація вийшла з так званої зернової угоди. Тобто Росія намагається окупувати всю акваторію Чорного моря. А з 19 липня були обстріляні порти Одеси і Чорноморська. Була знищена інфраструктура портів, зокрема на півдні України. Було знищено близько 60 тисяч тонн зерна. А з 20 липня Росія погрожує усім суднам, які будуть заходити в українські порти. Ми бачимо, що Росія використовує вже вкотре хліб як зброю. Брак хліба, навіть конфіскацію хліба як зброю масового знищення, яким 90 років тому, під час великого голоду в Україні, 32-33 років, уже вбила мільйони мирних українців. Але незважаючи на важкі обставини, борючись за життя, намагаючись нагодувати усіх тих, які потребують українського хліба, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. На Одещині відкрили простір дружній до дитини. Владика Михайло Бубні освятив приміщення закладу на парафії святих верховних апостолів Петра і Павла у Южному. Громадський центр «Простір дружній до дитини» діє в межах діяльності благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Понад 40 дітей переселенців стабільно отримували соціально-психологічну та педагогічну допомогу. А відтепер простір працює для всіх охочих. Блаженніший Святослав відвідав військових в реабілітаційному центрі на Харківщині. Глава церкви від імені всіх українців висловив захисникам слова вдячності за те, що завдяки їм Україна стоїть, бореться і молиться. Відтак поблагословив їх і побажав їм швидкого відновлення та одужання. Блаженніший Святослав відвідав із душпастерським візитом Полтавщину. Отець і глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію в храмі парафії Успіння Пресвятої Богородиці у місті Лубни. Після літургії отець і глава Української греко-католицької церкви поспілкувався з парафіянами храму Успіння Пресвятої Богородиці, серед яких багато внутрішньо переміщених осіб. Також блаженніший Святослав завітав в Карітас Лубни. Тут, зокрема, щодня готують 200 обідів для людей, які потребують підтримки. Отець і глава Української греко-католицької церкви роздав людям у потребі продуктові набори від патріаршої фундації «Мудра справа». Українці в Словаччині здійснили першу всеукраїнську прощу до лютини. У відпустовому Марійному паломницькому місті зібралося близько 500 українців, молилися за перемогу України та стійкість у вірі. Митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк благословив і передав Збройним силам України 3 автомобілі для потреб військових. Транспортні засоби були доставлені на Бахмутський і Кремінський напрямки військовими капеланами. У Зарваниці відбулася всеукраїнська проща. Розпочалась подія молебнем до Пресвятої Богородиці, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у співслужінні із багатьма єпископами та священниками. Цього року на прощу до Зарваниці прибули апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбукас і голова Оргкомітету Світового дня молоді 2023 єпископ-помічник Римо-католицького патріарха Лісабону Америко Мануель Алвес Агуяр. Йому глава Української греко-католицької церкви увірив українську молодь, яка поїде на Світовий день молоді. До слова, програма паломництва української молоді до Лісабона є на сайті Української греко-католицької церкви.
Росіяни впродовж тижня кілька разів масовано атакували Україну ракетами і безпілотниками. Найгірша ситуація на півдні. Основним напрямком удару 18 липня була Одещина. Ракети Х-22 та «Онікс» спрямували по інфраструктурі області, влучили в зерновий та олійний термінали. Промисловий об'єкт, де працівник отримав поранення, та два склади із тютюном і феєрверками. Щонайменше 6 людей поранені через пошкодження будинків вибуховою хвилею. На Житомирщині дрони влучили в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені також приватні будинки. Вже 20 липня окупанти вдарили по центру Миколаєва. Постраждали щонайменше 19 людей. Мер міста розповів про пошкодження щонайменше 5 житлових багатоповерхівок і близько 15 гаражів. Атакували росіяни й Одесу. У місті зруйнували адмінбудівлю. Поранення отримали 4 людей. Загинув 21-річний охоронець цивільної будівлі. В наступних днях наша церква, наш український народ, наша держава буде святкувати важливе свято. Ми цього року будемо відзначати 1035 років хрещення Руси України. І в день пам'яті святого і рівноапостольного великого князя Володимира ми будемо святкувати не тільки пам'ятку хрещення нашого народу, але теж і День української державності. Кожного року ми закликаємо синів і дочок України, вірних нашої церкви, в цей день пам'яті хрещення нашого народу прийти до наших храмів і відновити свої хресні обіти. Ті обіти, ті обіцянки, які наші хресні батьки в нашому імені склали тоді, коли нас з вами принесли для того, щоб ми прийняли тайну хрещення. Цього року, з нагоди цього свята, ми будемо переживати ще одну дуже глибоку подію. Ми будемо святкувати 90-ліття всецерковного руху під назвою «Українська молодь Христові». 90 років тому наш великий попередник, праведний митрополит Андрей Шептицький, закликав українську молодь посвятити своє життя Христові, засвідчити готовність жити своїм хрещенням, віддати йому своє життя. І відтоді цей молодіжний рух охопив цілу нашу церкву. Цього року, за рішенням синоду єпископів нашої церкви, ми хочемо надати цьому всецерковному рухові патріаршу гідність. Хочемо запросити нашу українську молодь в різних куточках не тільки України, але теж і цілого світу гуртуватися в цьому русі, не боятися посвятити своє життя Христові. В день цієї пам'ятки хрещення Руси України скласти присягу на вірність Христові і відновити свої хресні обіти. Я хочу привітати нашу українську молодь з цією подією. В умовах війни ваша посвята Христові набирає окремої ваги, окремої сили, бо той, хто обіцяє своє життя Богові, є здатний перемагати зло, є здатний перемогти диявола і його слуг, є здатний до перемоги. Боже, благослови Україну! Боже, благослови українську молодь, яка тобі посвячує своє життя! Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті! Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!